Зі стріляниною та гонитвою затримали прикордонники Мукачівського загону водолазів контрабандистів. Упіймали зловмисників на березі річки Тиса. Це відтинок кордону з Румунією. Двоє місцевих хлопців 18 та 20 років у гідрокостюмах намагалися переправити партію тютюну. Аби спинити порушників, довелося стріляти в повітря. Затриманих доправили до прикордонного підрозділу. Загалом за минулий рік на цій ділянці затримали понад 20 водолазів-контрабандистів.